Після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах в українській політиці побільшало представників шоу-бізнесу і спорту. Втім, це відбувається далеко не вперше. Чимало діячів культури йшли в політику ще з кінця 90-х. Один із перших яскравих прикладів – народна артистка Ніна Матвієнко. Співачка потрапила у парламент за списками партії «Народний рух» у 1998 році. Втім, присягу так і не склала та відмовилася від мандату. Тоді ж вперше став депутатом і Михайло Поплавський. Двічі народним обранцем був футбольний тренер Олег Блохін. У четвертому скликанні парламенту працював олімпійський чемпіон Сергій Бубка. Співачка Руслана Лежичко прийшла до Ради після помаранчевої революції разом з нашою Україною, але після року роботи склала депутатські повноваження. Артистка Оксана Білозір – одна з небагатьох представників українського шоу-бізнесу, чию політичну кар'єру можна назвати тривалою. Перше депутатом стала у 2002 році. Після цього до Ради обиралася ще тричі. У 2015-му була міністром культури. У 2012 році під другим номером по списку партії регіонів прийшла у Верховну Раду Таїсія Повалій. Депутатом того ж скликання від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» став актор Богдан Бенюк. Згодом його обрали до Київської міської ради. До сьомого скликання мали намір потрапити футболіст Андрій Шевченко та актор Остап Ступка. Після завершення спортивної кар'єри почав політичну чемпіон світу з боксу Віталій Кличко. На парламентських виборах 2012-го він очолив список партії «Удар», а вже через два роки після Євромайдану обійняв посаду київського міського голови. До Ради восьмого скликання по списках радикальної партії Олега Ляшка потрапили плавець Денис Силантьєв і співачка Злата Огнєвіч. Остання склала депутатські повноваження після року роботи. Співак і музикант Святослав Вакарчук ходив у Раду у 2007-му і 2019-му, двічі складав мандат. У чинному скликанні парламенту законотворчою діяльністю займаються шоумен Олександр Скічко, актор Роман Грищук, ресторатор Микола Тищенко, борець Жан Беленюк, спортсменка Ольга Саладуха, актор Юрій Корявченков та інші.